Чи потрібно школярам носити форму? Незважаючи на те, що її відмінено на державному рівні, одностайньої думки педагогів та батьків немає. Ходити до школи у формі чи ні, вирішують окремо у кожній конкретній школі. А поки усі сперечаються, виробники форм продовжують пропонувати широкий вибір одягу для школи. Шкільна форма сьогодні перестала бути сумною та нецікавою. Сьогодні це речі із нестандартним дизайном, здатні задовольнити будь-які смаки. Оксана Романюк продає одяг для школи. У її магазині форма здебільшого італійських виробників, хоча є й вітчизняні. Обирати шкільну форму жінці допомагає донька Марта, яка ще навчається у школі. Особливо звертають увагу на якість тканин, віддають перевагу натуральним. Це має бути бавовна, ну і, звичайно, добре би був льон, але льон він більш літній. Тобто в нас теж були літні такі взірці. От. Тканина для чого потрібно, щоб була бавовна, тому що це і натуральна тканина. І діти, ну, принаймні 6 годин в школі, це як мінімум вони постійно в тій формі. Вибір шкільного одягу нині великий. Сарафани різного покрою, блузки на щодень і святкові. Хто не любить сарафанів, спіднички, брюки і навіть шорти. Ще користується попитом багато, для дівчатка люблять спіднички. Ну, то вже так, по практичності, якщо фізкультура, то мамі зручніше дитину вдягнути спідничку і блузочку, ніж сарафанчик, бо ще як першачки, то вони не зовсім вміють самі роздягатися, перевдягатися. Також люблять багато дітей вже на осінь, і мами теж шортики під теплі колготочки і якийсь сведерик. Це теж дуже зручно і дітям, ну, от, можна такий комплект підібрати. Якщо вже говорити про вже таку осінь-зиму, то батьки стараються підбирати отакого плану брючки. Теж з ковтинками, і беруть черегленчики, чи під блузочки, теж зручно. Це суто по дівчатках, а старші модниці, то вже можна й підібрати і такого плану. Вже такі більш модняві дівчатка, тобто екошкіра. Чи дозволяють таке в школах? Дозволяє. Хлопці обирають одяг для школи не менш ретельно, ніж дівчата, розповідає пані Оксана. Але для них більш важливо, щоб одяг був зручним, а також практичним, щоб його було легко прати і при цьому, щоб він не втрачав своєї форми та кольору. Здебільшого носять, вони хочуть класичний костюм, такий як у батька, тобто це отакий котоновий піджак, до нього йдуть ще такі самі штани. Для хлопчиків, які не люблять піджаки, ми пропонуємо отакого плану трикотажні, де можна їх просто скрутити, як на фізкультуру, вони біжать. Тобто це вже перевірено не одними роками, дуже зручно і, ну, вибирають хлопці. Яка вартість? Такого піджака в районі 1000 гривень. Також сорочки є і однотонні, є з полосочку, є біленькі, є голубенькі. Тобто вибір так само надзвичайно великий. Те саме стосується і спортивних костюмів. Є костюми із двома парами штанів, що досить зручно, розповідає власниця магазину. Продавчиня каже, якісний і при цьому практичний та красивий шкільний одяг не може коштувати копійки. До прикладу, сарафани вартують від 600 до 1500 гривень, блузки – від 400. За кардиган або жакет доведеться заплатити від 750 гривень. Спіднички коштують від 400 гривень, штани на хлопчика – від 500, сорочки – від 315 гривень. В середньому комплект шкільної форми із кількох речей обійдеться у 3000 гривень. Це не враховуючи спортивного костюма, який вартує від 700 гривень.